Хмельницький підприємець Сергій Федоченко не приховує розчарування. Каже, над українським бізнесом знову експериментують. Особливо бізнесмена обурюють нові правила сплати ПДВ. Ми не маємо змоги заплатити наперед 20% податку на додану вартість. І в жодній країні світу, наскільки мені відомо, немає практики збирання податків наперед. І тому ці експерименти, які влада в черговий раз робить над народом чи над підприємцями, до чого хорошого вони не приведуть. Ще одна інновація. З 1 лютого планується запровадження тестового режиму електронної системи адміністрування ПДВ. Моя бухгалтерія плаче великими слізми з приводу того, що в черговий раз вони намагаються освоїти нову методику по податку на додану вартість, електронна реєстрація, електронне відправлення. І далі наступним кроком буде введення того кроку, що наперед потрібно сплатити буде 20% від виготовленої продукції. Фіскальники нововведення щодо ПДВ коментують обережно. Впевнені лишень, електронна система звітності – крок до прогресу. Імплементація системи електронного адміністрування ПДВ дасть змогу зменшити документообіг та вплив людського фактору при взаємодії між фіскальною службою та платниками податку. В запроваджених змінах не встановлено прямої залежності між поповненням електронного рахунку для можливості реєструвати податкові накладні та перерахуванням грошових коштів на такий електронний рахунок. Саме це може призводити до відволікання обігових коштів підприємства та створювати ілюзію запровадження сплати ПДВ наперед. Не менше запитань у бізнесменів і щодо додаткового імпортного збору у розмірі від 5 до 10% залежно від виду товару. На першу 24-ту групу, тобто живі тварини, рослини і всі вироби з них в розмірі 10% і 5% на інші товари, в тому числі промислові, товари хімічної промисловості, машини, механізми і так далі. Крім того, поширюється ставка 10% додаткового митного збору на товари, які переміщуються громадянами в межах, які підлягають оподаткуванню. Тим часом підприємці переконують, новий імпортний збір перекриє кисень багатьом вітчизняним виробникам. Особливо на собі це відчує легка промисловість, зокрема швейне виробництво, де часто використовуються іноземні тканини та фурнітура. Імпорт. Чому на сировину тканину, особливості, яка використовується в наших українських ринках? Я чому використовую? Чому не кинути її нульову ставку? На думку підприємців, запровадження імпортного збору призведе до суттєвого подорожчання значної кількості товарів. Отож, постраждають не лише виробники, а й споживачі. Щоправда, поки що нововведення не набрало чинності. На сьогоднішній день даний закон не вступив в дію, так як продовжують консультації Кабінету міністрів з міжнародними організаціями фінансовими з приводу введення даного митного збору згідно прикінцевих положень зазначених законів, митний збір буде введений після оприлюднення окремого рішення Кабінету міністрів. Місцеві підприємці кажуть, у часи війни експериментувати з податками не варто. Надалі бізнесмени планують створити робочі групи для обговорення нововведень, а свої пропозиції надіслати до Кабміну. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.